Євген прийшов до лікарні, аби вирішити власні справи. Проте, коли побачив, що тут здають кров, одразу вирішив долучитися. Каже, зараз робить це не дуже часто. Останні десь років, не знаю, 5, ну, час від часу, а в молодості, коли я був студентом, то регулярно кожні 3 місяці я здавав кров. Ну, коли вже зараз працюю, то ну, просто часу на це не вистачає, тому це так, час від часу буває. Євген за освітою медик, але зараз за фахом вже не працює. Каже, став донором, бо здавати кров не тільки корисно для організму, але й дуже важливо. В принципі, це ну, хороша штука для країни і для хворих. І, в принципі, у нас взагалі зараз ще військові дії, багато поранених потрібна, кроводача потрібна. Треба, щоб люди це розуміли і йшли в пункти здачі крові, здавали кров на потреби ну, хворих і поранених. Медики однієї з лікарень Дніпра влаштували День донора. Усе, аби звернути увагу людей на потребу здавати кров. Зараз якраз в компонентах крові зросла дуже потреба. В рази практично. Тому що ми знаємо, є у нас така проблема безпосередньо фізичної загрози, і це стосується, на жаль, не тільки військових, але ще й цивільного населення. Медики додають, інколи на день потрібно аж до 8 літрів крові. Проте часу, аби зібрати її, немає. Бо ж у більшості випадків лік йде на хвилини, тож подібні акції проводять завчасно. Кожен донор, якщо він здоровий і має вагу більше 55 кілограм, може здати 450 мілілітрів. Цього вистачає для оформлення, ну, це буде плазма, може бути, і може бути еритроцитарна маса. Тобто один донор може допомогти 2-3 пацієнтам. Та гостра потреба є не лише у крові, а й у стовбурових клітинах кісткового мозку, говорять лікарі. У нас в закладі проводиться трансплантації. Багато дітей, багато людей потребують, особливо з онкологічними захворюваннями, гематологічними захворюваннями. Стати донором стовбурових клітин набагато важче, адже людина, яка потребує їх, має зійтися за ДНК саме з вами, пояснюють медики. Інколи реципієнт може роками чекати людину, яка їй підійде. Аби знайти донора було легше, існує спеціальний реєстр. Ось такий конверт є від українського реєстру донорів кісткового мозку. Тут є повна інструкція, є форма, яку потрібно заповнити, та взяти мазочок певною паличкою з внутрішньої сторони щоки. Після цього ви відправляєте це до реєстру і стаєте донором у чергу. Чекаєте певного метчу між тим, хто отримує ваші клітини. Євген є донором вже кілька років. Каже, поки здавав лише кров. Але до цього залучає і родину, і друзів. Адже робити добру справу мають усі. Це не страшно і це не боляче, в принципі. Ну, нічого тут страшного немає. Потрібна мотивація. Якщо є мотивація, то можна йти і здавати, і все буде окей. Каріна Зейналова, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».